Безпека дітей в закладах освіти. У структурі Національної поліції України створено управління організації Служби освітньої безпеки. Його основне завдання – забезпечення належного рівня безпеки у школах шляхом запобігання, виявлення та припинення негативних явищ в освітньому середовищі, а також усунення їх наслідків. Кожен інспектор Служби освітньої безпеки буде працювати заздалегідь визначеному і закріпленому за ним загальної середньої освіти школи та виконуватимуть у школах три основні функції – правоохоронна, наставницька та просвітницька. До правоохоронної функції офіцерів СОП належить здійснення координації пропускного режиму, патрулювання пришкільної території, аби жодна сторонна особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей. На території Івано-Франківської області службою освітньої безпеки буде охоплено 106 закладів загальної середньої освіти. З них 30 розташовані у місті, а ще 76 – у межах інших територіальних громад. Принцип розподілу інспекторів – один поліцейський на один навчальний заклад. Офіцер служби освітньої безпеки, більшість з яких жінки, будуть знаходитися в закріпленні в школі на постійній основі, аби ефективно взаємодіяти із усіма учасниками освітнього процесу. У нас відбувся перший етап відбору кандидатів у новостворену службу з діючих поліцейських. Наразі 29 поліцейських пройшли відповідну спеціалізацію, здобули знання та отримали відповідні сертифікати. До слова, Національною поліцією України відкрито конкурс на офіцера Служби освітньої безпеки для цивільних осіб. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Рай».